Добрий раночок. А ти чого так рано? А ти чого встала? Я тобі тут сюрприз готую. Я ще сплю. Доброго ранку, моя кохана. Прокидайся. Le petit magnifique français. Magnifique. Mon chéri. Ça дуже гарно. Слухай, я хотів з тобою порадитись. У мене буде сьогодні інтерв'ю, ну, з серіалу брати. І я б хотів порадитися з тобою, що мені казати, там, що не казати. Ну, про ось це казати точно не треба. Це про що? Про круасани і чай із соком? Ні. Це про нашу сім'ю і про мене. Ну, чому? Фанатки мають думати, що ти самотній альфа-самець, який готовий до пригод і до різних там романів. Діночко, це ви зараз точно про мене? Алік. Ну, сам подумай, це для твого піару. Ну, кому потрібен одружений альфа-самець? Примірний сім'янин, Чудово, просто чудово. Кістки зростаються правильно. Ще місяць уникайте навантаження на руку, і функції повністю відновляться. Дякую, Андрій Андрійовичу. Правду хлопці з діаспори казали, ви лікар від Бога. Ну, завдяки небайдужим людям, наприклад, таким меценатам, як ви, маємо найкраще обладнання та умови. Ваша дружина чарівна і приваблива. Це дійсно. Дякую. Тендітна і загадкова. Витончена. Вона кримчанка? В неї мама була кримська татарка. Землячка. Маю до вас одну пропозицію. Точніше, до неї. Дякую, але вона вже заміжня. Ми готуємо масштабну кампанію «Крим – це Україна». Я б охоче запросив вашу дружину стати її обличчям. Дякую, Олеже, але напевно Міра не погодиться, вона в мене домашня. Це просто фотосесія. Тим більше на підтримку нашого рідного Криму. Поговоріть з нею, будь ласка. Добре. Але нічого не міця, будь ласка. Дякую вам. Друзі, ну що, у нас є переможець за найкраще питання. Це Людмила Савченко. Телефонуємо. Алло, Людмила. Доброго дня, це Лора. Програма «Так має бути». Впізнали? А як же, Лорочка? Ви моя улюблена ведуча. Дуже рада вас чути. Мені теж дуже приємно. Я вас вітаю. Ви наша переможиця. І у вас два щасливих квиточки до театру на виставу «Русалка». Сьогодні о 19:00. Тож готуйте вечірню сукню. Мені дуже приємно, але я дуже застудилась. Хочу передарувати щасливі квитки вам, якщо ви не проти. Якщо чесно, ви мене збили з пантелику, бо я не збиралася сьогодні йти в театр. Лорочка, я хочу вам сказати, щасливі квитки випадають не щодня. Візьміть коханого чоловіка і насолодіться виставою замість мене. Дуже вам дякую і бажаю вам швидкого одужання. Ну що, друзі, отак от зненацька сьогодні ввечері я йду в театр. Тому буду потроху закруглятися, тому що не піду ж я в театр в штанях. Дякую вам за ефір, гарного дня. Супер ефір. Я, до речі, років 100 не був у театрі. Ну, ти спочатку виграй квиток. Я пішов. А снідати? Та я не хочу, дякую.
Сьогодні. Тобі теж. Ми з котами помирились, сиротос хочу наїтись. Тепер знаєте, малята, жити дружно, справжнє свято. Даємо другий дзвоник, готуємось до початку вистави. Ні, поїхали. Пішли? Пішли. Я зараз. Привіт, Юльчик. Привіт, Сус. Як в тебе справи? Щось ми ніяк не можемо до тебе додзвонитись. В тебе все ок? Та, ну, звісно. У мене все добре. Що зі мною може статися? А Бенник як? Бенник? Зараз чекай, я тобі покажу. Ось, сьогодні подарував. Нічого собі. І що за привіт? Та, просто так. І що за машина? Біленька. А ще й бізнес її відкриваю. Ух ти, що на цей раз? Поки що не можу сказати, я запущу проєкт, а потім все розкажу. Все, цілую тебе, я побігла. В тебе точно все добре? Та все добре. А чого ти питаєш? Та просто питаю. Добре, бережи себе, люблю. Добре. Ну, ти ж вже навіть мене не кохаєш. Ну, зізнайся собі. Ніхто нікого не кохає. Всі тільки використовують одне одного. Мені потрібно твоє молоде тіло. А тобі? Мої гроші і зв'язки. Знаєш, а я... кохаю свою дружину. Такий смішний маленький хлопчик. Кохаю свою дружину. Це не смішно. Та ну, бляха, ну, хлопці, ну як так? Камера, стоп! Ну, класно все було. Ага. Оцю репліку, це не смішно. Зафіксуй обов'язково, це дуже талановито. Такий ображений маленький хлопчик. Віддай пістолет, будеш душити її подушкою. Це не смішно. Ганяю. Подушкою. Ані? Беру 5 штук. Чудово. Посварилася з батьками. Позакохалася бистя. А де була так довго? Зефірка мила. Чом не дзвонила? Як зміна? Важко. Багато зі сходу везуть. Давай не будемо про роботу. Звичайно. Я, до речі, почала шити новий печворк. Вже як клаптики не збирала. А я тобі казала, що мені запропонували за печворки по $50, уявляєш? Слухай, ти не хочеш спробувати щось нове? Наприклад? Фотосесію зробити. Фотосесію? Ну, ти знаєш, насправді я
А я думала про це. Я не веду, що купую. Але якось не знаю. Це мають побачити всі. Я вважаю, це злочин ховати таку красу. Андрій... У мене є пацієнт, який шукає обличчя для соцкомпанії «Кримця Україна». Господи, це соціальна реклама. Так, і ти про що подумала? Я ні про що продовжую. Так от, він побачив у мене наше спільне фото. Хоче тебе запросити. Що скажеш? Ну, я не знаю, Андрій. Ну, яка з мене модель? Чудово. Ти фотогенічна. Бережеш традиції свого народу. Дому круто робиш. Ну, не знаю. Ну, якщо я не впораюсь. Все у тебе вийде. Тобі варто бути більш впевненою в собі. Ну, добре, якщо ти так в мене віриш. То я даю йому твій номер? Супер. Дякую тобі дуже. Все було офігенно. Ні. А де Анна Львівна? Чого вона не барабанить? Беник, вона Ада Львівна. Та це неважливо. Що тут зібралися проводити свої шабаші? Я думав, ти винаймеш якийсь зал? Ну, я хотіла зекономити на оренді. Я обіцяю, буду барабанити тільки, коли тебе не буде вдома. Добре? Ну, добре. Гарного вечора. Навзаєм. Дякую. Ти хіба ніколи не плакала, Русонько? Як я заплачу на малу хвилинку, то мусить хтось сміятися до смерті. Русонько, ти ніколи не кохала. Я кохала. Кохання справжнє кохала. Як вода плавка, як вистрілка. Кай без віка. Не така їй допомниці. Не палка, крича, стріне холод з тими руками. Шануш, я перепросила. А чи не могли б ви заткнутися? Вибачте, я перекладаю. Так, хто? Русалку, ти ніколи не кохав. Вибачте, будь ласка. Трошки незручно вийшло. Я сам ненавиджу, коли хтось шепочеться під час вистави. Лея бельгійка і попросила перекласти. Вона тільки вчить українську мову. Лядюпа. Лора. Приємно познайомитись. А я Герман. Лора. Дуже приємно. Я теж перепрошую, тому що я не знала, що у вас така ситуація. Це Лора. Вона вибачається. Вона просто не розуміла, що я перекладав. А я розмовляю англійською. Трохи. Добре. Будь ласка. Чоловік Леї спостерігач у БСЄ, а сама вона соціолог і спец по гарячих точках. Була у Карабаху, була у 2008-му у Грузії. Nice. Круто. А ви? Ви перекладач? Неофіційно. Взагалі-то я інженер зв'язку. А ви? Лоро? Я нестерпна грубіянка. Ще раз перепрошую за свою грубість. І давай на ти. Згодна. Я теж збираюсь на схід. Хочу робити репортажі для радіо. Але там набагато страшніше, ніж показують у новинах. Розкажете? Я несподівано закохалася у своїх нових знайомих. Їхня цікавість до мене не здавалася мені штучною. І мені подобалось, що ми нічим не зобов'язані один одному. Можна? Чим займаєшся? Та нічим.
Слухай, ми з тобою останнім часом майже не бачимося. І ще річ не говоримо. Ну, в тебе ж робота. Так. Саша, я хочу, щоб ти знав, якщо тебе щось турбує, ти її не соромся. Питай. Я так розумію, що в тебе дівчина з'явилася. Ну, можна і так сказати. Однокласниця. З інтернету. Віртуальні знайомства. Ну, це якось не дуже. Чого? Та воно нормально, ми з нею переписуємося. А зустрічатись ти з нею плануєш? Ну, сподіваюся. Ну, от коли ти її побачиш, ти все зрозумієш, вона та сама чи ні. Розумієш, людину треба побачити, поговорити з нею, послухати її. Це важливо. Добре. На добраніч. На добраніч. Відпочивай. Таксі буде за хвилину. Угу. Рада з тобою познайомитися, Лора. Мені теж дуже приємно, дуже дякую. Ти приїжджай до Бельгії. Добре. Бережи себе. Ти себе теж. Побачимось. Бувай. Порадимось? Задоволенням. Лея така тендітна, стільки в неї енергії. Молодець. Тендітна. Ми місяць тому витягли її з підвалу у Донецьку. Серйозно? Так, була у полоні. Так, причому у неї було і посвідчення, і дозвіл, але не дивлячись на це, її взяли прямо з готельного номеру. Тримали 4 дні. Нічого собі. Ми вивозили її з 4 пораненими. І, до речі, 2 з них вона за власний рахунок відправила до Брюсселя. Ось така тендітна жінка, Лея. Незламна. Ви казали, що це все слащава романтика. А що змінилось цього разу? Від Германа не треба було захищатись, бо він не нападав. Будь ласка. Господи, ну будь ласочка. Все, дякую, Лю, давай до завтра. Олексій, привіт. А можна ваш автограф? Так, будь ласка. Олексій, ми ваші полки фанатки і хочемо вам сказати, що ви найкращий актор у світі. Крутіший за Джейсона Момоа. Дякую, Леді. А як вас звати? Катя. Уля. Соломія. Будь ласка. А можна, будь ласка, селфі ще? Так, давайте. Це... Дуже дякую. Дякуємо. Дівчата, ви супер. Ми також. Дівчата, який він сексі, я хочу від нього дітей. Юлька, король прийшов. Королева вже зачекалась. Що там робиш? Їсти готую. Мене тільки вже під під'їздом зустріла купа фанаток, щоб ти розуміла. Угу. І що? Що? В мене ще такого ніколи не було, щоб за мною фанатки слідкували. Ходімо, я тобі їх покажу. Іди, мий руки і будемо їсти. Шкода, що ти їх не побачила. До речі, Олена Олександрівна, сусідка, зустрів її, питала про Марк.
її питає, з ким Марко буде, з Нателою чи з Антоніною. А я їй кажу, що, типу, Марко взагалі бабій, йому пофіг, з ким спати, він спочатку всіх любить, потім спить, а потім вбиває. Уявляєш? Ну... Іди, мий руки! Руки брудні! Вибачаюсь. Давай, швидко! Все, піду мити руки, моя королева. Це я. Є. Я ось про що думаю, якби твоя слухачка не захворіла, ми би з тобою не познайомилися. А ти знаєш, я не вірю в долю. Людина сама вибудовує своє життя. Ну, іншими словами, несе відповідальність за свої дії. Згоден. Ну що ж, це був доволі дивний вечір з досить несподіваним закінченням. Згодна. Дякую тобі, Лора. І тобі. Добраніч. Добраніч. Він не напросився до мене на каву. Він не намагався мені сподобатись. Я не знала, чого від нього чекати. І від цього сама не знала, як себе вести. Дивно, але саме з ним мені не захотілося вдягати свою звичну броню. Ви так довго мовчите, що я вже починаю хвилюватися. Юля, скажу чесно, це дуже ризиковано. Вагітність може знову зірватися. Я розумію. Цього разу я зроблю все, щоб все було добре. На жаль, бажання недостатньо. Справа в тому, що ваш організм не приймає дитину. Я домовлюсь з організмом. Цього разу менше нервів, більше спокою, вітамінів і свіжого повітря. Минулого разу ми півроку витягали вас із депресії. Я пам'ятаю. Юля, я в жодному разі не хочу відмовляти вас від наміру мати дитину, але ви повинні розуміти всі ризики. Я все розумію. Я готова. А тепер давай, подивись на мене через плече. Угу. Давай. Так. Ага. Можна я? Звичайно. Я ж казала Андрію, що в мене не вийде. Ні, ні, ти що? Зараз все зробимо. Послухай, розкажи мені про Крим. Я ж знаю, що твоя родина звідти. Так, родина моєї мами з Криму. Там виросло 5 поколінь нашої сім'ї. Цікаво. Ну, а яким ти запам'ятала свій Крим? Степ пахне квітами і такою гарячою травою. У бабусі в саду квітнуть яблуні, а вона готує долому. І такий солоний вітер з моря. Ти, по-перше, скажіть, може, хтось колись грав на музичних інструментах в дитинстві? О. Тільки на нервах. А, це ми всі вміємо. А ви, Ярослав? А я в дитинстві ходила на фортепіано. О. А я, між іншим, ходила на танці. На дискотеку? На народні. Але ж на дискотеку теж ходила. Ну, я думаю, у вас все вийде, ви зможете тримати ритм. Ну що, починаємо? Mm-hmm. Отож, доставляємо ніжки. Беремо барабан і трошечки нахиляємо на себе, так. Але вам має бути зручно. Угу. Ну і можна його торкнутися, щоб не боятися. Це наш друг. Угу. Так, Оксана, почнемо з вас. Ви почнете грати цілі. Повторюйте за мною.
Так. Так. Можна сміливіше трошки? Угу. І продовжуйте. Ярослав, ви будете грати зараз половинні. Так. Трошки розслабте ручки. Так. Прекрасно. А я четвертні. Ручки трошки вільніше. Молодці, дівчата! Навіщо ми сюди приїхали? Я пам'ятаю, ти казала, що свобода для тебе саме головне в житті. Так і є. Ну тоді ходімо. Куди? Стрибати. З мосту вниз. Що? Ти серйозно? Тут навіть 20 метрів нема. Ну, якщо 20 нема, то можна. Визнаю, це оригінально. Я не розумію, чого він це придумав. Хотів мене вразити? Ну, окей, вийшло. А може він мене перевіряв? Чи дійсно я була б готова поїхати на схід? Не знаю. Прошу. Я притримую отут. Що ти боїшся втратити? Я померла і тієї ж миті знову народилася. 22 метри вільного падіння головою вниз. Це найбільша свобода, яку я коли-небудь відчувала. Шалом. Ти вже повернувся? Боже, як швидко час прилетів. Дякую вам, дівчата. Давайте ми сьогодні закінчимо. Це було просто неймовірно. Це був просто космос. Як всередині така легкість, і водночас я вся вібрую, просто вібрую. Візьмемо обов'язково ще раз повторимо. Наступного разу ми проведемо подруг. Готуйте більше барабанів. Дякую. Дякую вам, дівчата. До зустрічі. Щасливо. Що відбувається в моєму домі? Ти робила гроші. Слухай, пробач, я не думала, що ти вже прийшов. Так мені тепер питати дозволу, коли мені повертатись? Я цього не говорила. Слухай, я приходжу додому після важкого дня. У мене розколюється голова. Я хочу відпочити, а замість цього кінець світу у мене вітає. Ти ж мені сам дозволив. До котрої години я дозволив? Вене. Я повикидаю до біса всі твої барабани разом з тобою і твоєю мамою. Елька, так ти що? Я подивлюсь. Клас. О, така гарна. Фотки просто чудові. Дякую. Фотомодель. До речі, це ще не оброблені. Слухайте, я подумала, може мені теж зробити фотосесію? Еротичну. Поки сраки ці скіни вдвісли. Лорка. Ну а що, ну 40 років вже будемо до фотосесії. До речі, я з Лоркою згодна. Давайте, слухайте, давайте всі зробимо еротичну фотосесію. Ви що? Ну що, було ще згадати. Я знала, що в тихому омуті. Слухайте, до речі, сусі, показувала фамілі? О, давайте її зателефонуємо зараз. Точно. Привіт, мої хороші. Що ви там? Всі вже в зборі?
Привіт. Привіт, привіт. Привіт. Суся, ти що, плакала? Я? Та ні, звісно. Всього ви взяли. А чого ти в окулярах? Та це у мене кон'юнктивіт. Не хочу вас лякати розпухшим оком. Ясно. Слухайте, я зараз трошки зайнята. Давайте пізніше зізвонимось, добре? Так, да, так. Да. Добре, тебе. Бувай. Цілую вас. Па-па. Па-па. Да уж. Так ми з нею взагалі нічого не виб'ємо. Тому що треба їхати, поки ця мерзота її не вбила. Блін, я не можу. У мене прем'єра в театрі. Ну, я теж ніяк не можу. Ну, хлопці без мене взагалі ніяк. Андрій забуває поїсти через роботу, а Шашуня – перехідний вік. Значить, одна плечо. Давай, берусь. Верти, давай, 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 давай. Ота. Опа, ти мені. Отак. Як все пройшло? Ти знаєш, мені навіть сподобалось. Так, ну сідай. Розкажи. Ой, зараз. Це ще не оброблені, дивіться. Ух ти. О, яка краса. Вогонь. Слухай, а як гарно. Стас сказав, що вже за кілька днів ці фото будуть на бігбордах. Як на бігбордах? Так, по всьому місту, можливо, по всій Україні. Ти, Андрій, я думала, це для листівок. Чесно? Ти станеш зіркою. Та хлопці. Мені ось це подобається. Мам, ну, не треба наговорювати на себе. Фотки реально гарні. Я до себе. Ти знаєш, про що я думала, коли фоткались? Я спочатку пригадала моє дитинство, як я у бабусі танцювала. Так. Потім я згадала наше весілля. Не вибач, мушу йти встати. Так, слухаю. Зрозуміло, виїжджаємо. Андрій. Ну куди? Вибач, важкого привезли, мушу їхати. Температура? 37,2. Ну, вірус підхопили. Ну, доти температура. Я зібралась? Ні. Кілька полиць у шафі твої. Для зміни одягу. Будь ласка. Ну, ти ж знаєш, як мене це мучить. Ну, так іди і не мучайся. Відставити, сержант Кравець. Ну, так що, після школи шпілимо фіфу? Я Неймара купив, тобі точно пипець. Ау, є хто вдома? Аліса погодилася піти зі мною в кіно. Кіно? Ти що, старпер? Треба було запросити на картинг чи в лазертаг. Ой, теж мені знавець жінок. Скажем татові. Алік!
Алік! Алік! Алік! Прокидайся! Прокидайся! Яка година? Що, запізнююся? Що там на раніше не розбудило? Я тебе тричі буду. Я в душу зараз. Так. Алік. Алік. А снідати? Але, пробач, будь ласка, часу немає. Сьогодні останній день з мене. Давай. Я в душу. Ну що, друзі, у мене сьогодні в гостях військовий психолог Анатолій Тригуб. Я вас вітаю. Вітаю. Скажіть, як людям, які на власні очі бачили війну, жити тепер, маючи її всередині? Можливо, я вас здивую, але виживуть і адаптуються лише ті, хто вміє любити. Що ви маєте на увазі? Любов – це чи не найпотужніша зброя. І добре, що зараз серед українців її більше. Бажання відповісти злом на зло зникне лише тоді, коли любов переможе гнів. Отже, маємо отримати цю перемогу. Можливо, найважчу. Угу. Кажи, Слорка отріскалася. Раніше вона затронула таку тему. Любов виводить на максимум людський потенціал. Хороші люди стають ще кращими. А погані ще гіршими? Ви зрозумієте мене, Лоро. Правда, навіть гірка, завжди краще, ніж лицемірство. Краще знати, що людина, яка поруч з тобою, зла, підступна, жорстока. Я сивію, як ти водиш. 10 порожніх місць проїхали, давай паркуйся вже. Та я Лорку хочу дослухати. Чим довше ти паркуєшся, тим дорожче мені обходиться доглядальниця твоєї мами. Ні, щасливий був Адам, що в нього не було тещі. А має сенс змінювати таку людину? Шалом, шановний. Тебе не. Чи, можливо, терпіти? А можливо, треба бігти від такого? Це я не вам. Алік, вибач, будь ласка. Так, так. Ага. І вам. І вам всього найкращого, шановний. У тебе що, руки з дупи ростуть? Слухай, ну це просто подряпина. Подряпина? А від неї і ржа піде по всій машині. Я сьогодні з'їжджу без того, добре? Не нервуй, за це грошей не платять. Я сам все зроблю. Дякую. Щойно дзвонив ріелтор, зробить мені велику знижку на оренді складу. Все, забула. З ким не буває? Та, буває. У мене, до речі, був досвід спілкування з такими чоловіками. І ви, до речі, маєте рацію. Їх агресія, вона не передбачувана. Ти, наприклад, не знаєш, як він відреагує, якщо незнайомець допоможе відкрити тобі двері. І ну, поведінка такого чоловіка, ну, ти не можеш прорахувати наперед. І тому виграти в цій бійці дуже важко. Але я впевнена, з власного досвіду, що це можливо. Юльчик, сьогодні шапка ввечері, ти прийдеш? Я б дуже був радий. Ні. Чого? Це твоя компанія. Ну і що? За стільки місяців зйомок з ними, знаєш, де вони сидять? Ось тут. Я не вмію бити на рівні з тими жінками, які п'ють як чоловіки. Тому ти в мене крута. Я тебе люблю. Давай. Все, до зустрічі. Вийду, передзвоню. Це сержант Кравець. Він дуже настирливий. Чуєш? Так, це дійсно треба було. Андрій, скажи чесно. Тебе знову кличуть на фронт? Ні, це інше.
пообіцяй мені, що ти більше не залишиш мене саму.